Військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «За Криму Небо України» Ігор Романенко. Пане Ігоре, бажаю здоров'я. Вітаю вас. Хочу показати нашим глядачам, от щойно буквально вийшла новина, що Шойгу доповів Путіну, що російські збройні сили відпрацюють нанесення масованого ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Давайте подивимось це відео, а потім обговоримо. Товарищ Верховный Главнокомандующий, в соответствии с планом подготовки вооруженных сил Российской Федерации под вашим руководством проводится тренировка по управлению вооруженными силами Российской Федерации, в ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара стратегическими наступательными силами в ответ на ядерный удар противника. Порядок проведения тренировки доложит начальник Генерального штаба генерал армии Герасимов Валерий Васильевич. Пожалуйста, Валерий Васильевич. Товарищ главнокомандующий, тренировки привлекаются подвижные грунтовые ракетные комплексы ракетных войск стратегического назначения «ЯС», ракетная подводная лодка стратегического назначения Северного флота «Тула», два стратегических ракетоносца дальней авиации «Ту-95МС». Якщо брати новинний фонд, то фон, то долучу інформацію наступного характеру. Білд публікував запис розмови Рогозіна і Баранова, які також говорили про застосування потужної зброї. І ми бачимо, що інформаційне середовище знову наповнюється оцими такими пугалками з ядерним присмаком. Тож, як ви дивитесь на всю цю інформацію? Мене особисто так зацікавило, що дуже показово вони це знову показують. Але це відомий прийом тиска з використанням ядерної зброї. Приклад приведений такий, що застосується по одному фактично засобу, тобто стратегічна ракета, підводний човен і два літака, правда. Тобто тріада повністю тут має присутність, а таким чином буде відпрацьовуватися елементи системи управління під час застосування ядерної зброї, що відпрацьовується. Однак ми бачимо, що раз за разом вони це роблять, тому що фактично те, що бентежить наших союзників, відносно того, щоб не допустити ескалацію і не допустити застосування ядерної зброї. Ворог про це теж знає і періодично робить нові акти, скоріше всього, інформаційні, хоча з воєнної точки зору, безумовно, опрацьовуються в якості тренування. В першу чергу це системи управління, а також обслуги, які знаходяться на засобах із цієї тріади. Тобто, ну, от черговий раз це робиться для того, щоб не забували, для того, щоб загострювати сприйняття у посадових осіб керівного складу наших союзників. Там є різні підходи в цьому, деякі більш гостро на це реагують, а деякі все ж навчилися сприймати це як, ну, системну роботу Путіна, його апарата військового, де залучений як міністр оборони, так і начальник генерального штабу, і навіть Путін поприймав участь в цьому, і це показали. Хоча з воєнної точки зору, то і система управління, і роботи цієї тріади, безумовно, це питання, яке повинно бути закрите. Тобто це говорить ще раз про те, що це в першу чергу пропагандистський акт, а не суто військовий. Це, ви вважаєте, як ви сказали, це вже такий порядок денний у них, певна регулярність між тим, як вони погрожують ядерною зброєю. Чи це якась така відповідь і намагання змінити щось у постачанні озброєння? Можливо, відповідь на Атакамс? Це вони пов'язують. Часто густо тут я з вами погоджуюсь. Тобто системність є в будь-якому випадку. Ми це її спостерігаємо, але кожен крок черговий, вони можуть пов'язуватись якими. Но на Атакамс скоріше було залучення до чергування Су-31І, це новий варіант застосування
ракет кинжалов балістичних. Тобто, якщо попередній Су-31К, то льотчикам треба було вводити дані в повітрі для того, щоб застосовувати цю балістичну ракету з літака. А модернізований Су-31І це може робитися, попередні дані введені автоматично. Ну і от чергування цих літаків з аеродрома Бербек, скоріше всього, інформація про них, якби вона, на мій погляд, була відповіддю на Атакамс. Але це може якби наростити. Наростити, ще раз нагадати, що це ядерна держава, яка має найбільшу кількість ядерних боєголовок в світі, ну і так далі. З цього приводу, як ми зараз побачили це відео. Ми можемо припустити, що от, ну, з огляду на вашу відповідь, що якщо це не ядерна саме оця провокація, це не відповідь на Атакамс, то це, можливо, якісь такі дії щодо відтермінування отримання літаків F-16. Тобто, таким чином вони натякають, щоб нам ці літаки не передавали. Так, це в цілому тиск, і тиск конкретний. І, на жаль, ми бачимо, що ну, яким чином це діє. Тому що, якщо згадати, коли почалося обговорення питання щодо надання нам літаків, то, по-перше, по термінам визначалось, що вони можуть з'являтися восени цього року. Але поступово, от, в зв'язку з таким алгоритмом дій американців, і це можливо і під тиском росіян, все це перекладається там на початку, на кінець цього року, потім на початок наступного, весна. Ну і тут тепер вже взагалі говориться 24-25. Але, на мій погляд, це більше якби інформаційного такого забезпечення з боку американців в першу чергу, як було і по Атакамсам. Тобто рішення було прийнято в серпні, от, говорилось про те, що невідомо, десь до кінця року, а застосували, як відомо, там тиждень тому, які ж Атакамси, то тут теж може бути такий підхід. Але відтермінування і гальмування має місце. Тобто, а Путін спостерігає це, його оточення, розвідка, вони ж доповідають, бачать, і тому треба якби підтримувати такий стан, і в такому стані керівництво наших союзників. Пан Умєров обговорив з главою Міноборони Данії пришвидшення передачі Україні літаків F-16. І також сьогоднішня новина. Українські пілоти розпочали льотну підготовку на F-16 у штаті Аризона. Про це повідомляють низка засобів масової інформації. На ваш погляд, ви взагалі оптимістично дивитесь на передачу, на найшвидшу передачу літаків F-16? І в які терміни вбачаєте це? Ну, я говорю, що це інформаційне забезпечення цих процесів, які організують американці, хоча це не дуже синхронно відбувається, бо заяви починались тут різних представників воєнно-політичних країн-союзників з весни, потім на початку літа цього приводу, дати відрізнялись, не стикувалися і так далі. Але потім додавалася американська версія, і якби всі починали керуватися цими датами. Тому, наскільки там вони відтермінували, в тому числі подані пов'язувалися з прибуттям F-35-х, вже перші з'явились на наступний таким чином постачання цих F-35 в Данії, вивільнятися повинно були F-16. Але довели тим же датчанам, що затримується поставка другої партії F-35 в Данію, і тому і поставка нам в зв'язку з тим F-16 теж відтерміновується. Але тепер бачите, що знаходиться, які. Тобто я це говорю про те, що це якби інформаційна діяльність, організована в першу чергу американців, яка відрізняється від сутності. По суті, це могли вирішувати дійсно восени цього року. Вони відтермінували, значить, на подальші терміни.
І можна це зробити і не кінець цього року, на початок наступного, навіть не кінець. Але треба, щоб як мінімум не заважали американці цьому процесу. Тому там і в Швеції є відповідна готовність. Але шведи це пов'язують з вступом до НАТО країни. Теж їх можна зрозуміти. Ну а вступ, опять-таки, американці грають головну роль. Там уже з Туреччини прийшли документи, що Ердоган все ж якби він підтвердив, невідомо там Угорщина ще, можливо, Орбан. І були плани такі, що до кінця цього року Швеція повинна стати членом черговим, і тоді можна якби вирішувати питання по передачі, тому що вони, скажімо, до наших умов, на мій погляд, Гріпен більш пристосований, навіть, ніж F-16. Тому просто питання у тому, щоб надати можливість цим країнам передати нам F-16. Все решта, тобто є інформаційне забезпечення і політичний підхід щодо вирішення, а по суті це можна виконати швидше. Угу, почули вас. Заява нашого президента лунає наступним чином. Готуємося до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цього року будемо не тільки захищатися, а й відповідати. Встиг зачитаю ще одну новину. ППО «Петріот», «Арісті», «Гепард» Німеччина готує для України зимовий пакет допомоги на 1,4 мільярди доларів. Ну, поки що вимальовується от така картина з серйозною, скажімо так, різницею з тим, що у нас було минулої зими і сьогодні. Ну, якщо орієнтуватись на оці дві новини, то можна сказати, що як мінімум готовність нашої протиповітряної оборони, вона більша, і як максимум ми ще й відповідати можемо. Хотілося б почути ваш огляд на ці новини. З точки зору протиповітряної, протиракетної оборони, я хочу нагадати, що Україна в цьому році стала державою протиракетної, комплекси зайшли. Батареї Patriot Pack 3 і сам ті франко-італійський, це дуже важливо, італійський. Uh-huh. От, нарощується потенціал протиповітряної оборони, ну і то, що ви наводите інформаційно. Крім того, особисто Верховний Головнокомандуючий займався, знаєте, в Європу виїжджав, щоб ще більше підняти цей потенціал. Тобто з'явилась така форма якби надання нам засобів на зимовий період для захисту, такий своєобразний лізинг, якби. Крім того, новації полягають у тому, що, наприклад, об'єднуються зусилля роботи відповідних компаній військово-промислового комплексу наших союзників з нашими підприємствами, завдяки яким, наприклад, на комплексах пускових установок БУК і КУБ будуть використовуватися ракети, в даному випадку американські, на Буки це Сі-Спароу ракети повітря-повітря, а на Кубі це Сайдвіндер 9-й. Це старі ракети, але вони, наприклад, по таким повітряним цілям, як Шахет, чи в тому числі оці нові Касана-Касілка, значить, вони ефективні, і любі додатки, які можуть прийти, і зенітні кулемети, і малокалібні зенітні гармати, але питання в тому, щоб у них були відповідні засоби виявлення цих цілей, супроводження, надання цілевказівок для того, щоб такого роду цілі мали висотні, до яких відносяться крилаті ракети, літаки, вертольоти на малих висотах, а також безпілотні апарати були знищувалися. І тут от потужний такий додаток, і над цим треба працювати і додавати допомогу, в тому числі значить, по прикриттю там
територіальних громад об'єктів. Тобто це треба узгоджувати з підрозділами ПВО територіальної оборони, з частинами командування повітряних сил, і можна знайти можливості до надання допомоги з цього приводу. Потрібні і прожектора, і тепловізори, і такі, як би казалось би, прості засоби, які значно підвищують можливості вогневих засобів, в тому числі і стрілецьких. Значить, це, наприклад, щодо підвищення потенціалу ППО ПРО. Що стосується до нанесення ударів по об'єктам противника, то я так називаю, це сформувалась наша така тріада ударна, яка представляє, по-перше, ударні наші безпілотні апарати, як безпілотні апарати, так і камікадзе в народі. Тобто типу шахідів, ті, які вражають цілі і саме знищуються. А ударний апарат він може повертатися. Тобто засування так чи інакше безпілотних апаратів, повітряних в першу чергу, але не тільки. У нас розвиваються і наземні, і надводні, і підводні. Ну, відомо із того, що застосування, які мали місце, в першу чергу, це повітряні і надводні. Хоча є розвиток і, значить, наземних дронів, і підводних, в тому числі, пройшли іспити. Це дуже важливо. Але так чи інакше, це безпілотні апарати, по-перше. По-друге, ракетна зброя. І так відбулося відповідне нанесення ударів і по об'єктам на території безпосередньо Російської Федерації, і по Керченському мосту наносились удари, і по окупованій території Південь, їх воєнні об'єкти в Криму, воєнні об'єкти, де застосовувалися, проводили приклад, Нептуни модернізовані, земля-земля, уже варіант. Президент говорив про комплекс, який діє на 700 кілометрів. Дуже добре питання у тому, щоб збільшувати кількість таких. І відомо застосування по іноземним джерелам ракети С-200. В цьому йдуть на... І росіяни опять заявили, що якоби діяли за цю добу ці ракети в бік Москви, наприклад. Ну, тобто, друге – це ракетна зброя, яка у нас теж розвивається. У нас є відповідні програми ракетна, важка, але просувається все це вперед. А також третім компонентом є диверсійні дії, які проводять наші спецструктури. Мається на увазі і Головне управління розвідки Міністерства оборони, Служби безпеки України і Сили спеціальних операцій. Тобто ми теж бачили застосування відповідних засобів, десь більш відкрите в інформаціях, у когось це більш закрите, наприклад, по силам спеціальним операціям, можливо. Але так чи інакше, це існує, і ми бачимо знищення на аеродромах, тобто не тими двома першими варіантами зброї, а от такими диверсійними діями. І це теж добре і підвищує загальний потенціал враження по ворожим об'єктам. По такого характеру об'єктам нам потрібно дзеркально от відповідати, як били того року по нам, як планується, що, скоріш за все, вони будуть повторювати тактику і бити по критичній інфраструктурі, внаслідок чого будемо ми всі страждати. Відповідно, дзеркально нам необхідно бити чи ні? Нам треба по доцільності бити. Тобто у нас відрізняється від радянських часів, російських, до відповідних дат, там легендарних, революційних і так далі. Тобто я хочу підкреслити, що нам треба враховувати об'єктивні закони ведення війни і проводити дії, в тому числі і по ураженню по військовим об'єктам, по доцільності ситуації, яка складується на тому чи іншому напрямку, а не по тому, щоб на якісь підприги там ворога чи якісь потуги, значить, от тут же намагатися щось якось, значить, відповідати для того, щоб це от там щось бачити чи комусь щось доказувати. Нам треба вести по доцільності військової, і як тільки переходить так чи інакше керівник на політичні підходи, то він цьому, і вони відрізняються від воєнних, він цьому програває. Ми бачили це, як діяв Путін на початку, наприклад, війни,
Ми бачили, як він там діє, що два роки тут період Донецької, Луганської області в адміністративних кордонах, ну і так далі. Тобто є політичні якісь вимоги, які не виконуються, це дискредитує взагалі управління як такове. І приводить до помилок, ну, в даному випадку це добре, які ми використовуємо для організації своїх бойових дій на об'єктивних оцінки і ворога, і своїх спроможностей. Зачитаю наступні дві новини, які стосуються безпосередньо фронту. Українська ДРГ захопила дорогу на лівобережжі Херсонщини. Про це нам повідомляє Інститут вивчення війни. Бійці Збройних сил України висадились поблизу Підстепного, 20 кілометрів на схід від Херсона та 3 кілометри від ріки Дніпро, і захопили ділянку дороги, що сполучає села Пойма, Козачі Лагері та Кринки. Також зачитаю цитату одного з військових, який пише наступне з позитивного. На лівому березі Херсонщини є поступові успіхи. Інакшим там рух бути не може через особливості операції. Але росіяни не можуть зупинити цей поступовий рух наших воїнів. В операції є конкретна мета, яка позначається на російських можливостях на інших ділянках фронту. Хотілося б ваш огляд і ваш коментар з приводу вище описаних новин. Тут хотілося б пригадати, що раніше, десь поза тиждень тому, на цьому напрямку на Запоріжжі силами оборони України проводились розвідні дії розвідно-диверсійних груп, завдяки яким звільнялися наші острови по Дніпру і проводились відповідні дії по лівому березі Дніпра. Але тиждень тому вони, ці дії, інтенсифікувалися, тобто відповідні загони від двох бригад морської піхоти висадились на узбережжі лівого берега Дніпра, захопили плацдарм. І це відбувається від залізничного мосту до Кринок, десь до 20 кілометрів протяжність ця, і перерахувати можна, в тому числі, ті населені пункти, про які ви говорили, а зараз ще ці підрозділи цих бригад, бачите, захопили ще і дорогу. Розуміючи, а чому ще так відбувається, тому що коли велись бойові дії на півдні, силами оборони на напрямках Бердянський, Мелітопольський, це Запоріжжя область, і ворог перекидував свої війська з Херсонського цього напряму на Запорізьку область, щоб зупинити там наше просування. Тобто послабував тут оборону свою, наші використали такий підхід і здійснили ті дії, про які ми з вами говоримо. В зв'язку з тим, що небезпека з точки зору ворога велика, вони намагаються зупинити ці дії наших військ нанесенням ударів авіації і артилерії. Це, як тільки виявила їх розвідка, це відбувається. А крім того, тепер шукають опять такі сили, які зупинять дії наших військ на цьому лівому березі. От така ситуація на поточний час. Почули вас і дуже дякую за той час, який ви виділили і допомогли нашим глядачам зрозуміти ситуацію. Дякую вам і до наступних зустрічей. Бажаю гарного вечора. Взаєм. Дякую. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «За Криму, небо України», долучався до нашого ефіру.